Всім привіт! Ви на каналі школи веб-дизайну The Like, і з вами я, Юля. І сьогодні я запрошую вас на безкоштовний курс вивчення веб-дизайну для новачків. Я давно вже хотіла розробити такий курс, який зможе новачку допомогти вивчити веб-дизайн з нуля і до якоїсь певної точки, коли людина зможе отримувати перші замовлення. Давайте поговоримо, що таке веб-дизайн в цілому. Отже, веб-дизайн – це комбінація двох галузей – графічного дизайну та вебу. Графічний дизайн працює з зображенням та візуальним виглядом об'єктів, щоб через візуал донести якесь повідомлення користувачу. Веб працює з тим, як люди взаємодіють в мережі, з елементами на сайті, який досвід від цього отримують. Отже, веб-дизайн – це перехрестя двох галузей, завдяки яким ви зможете створити графічну оболонку веб-продукту, якою зможе користуватися звичайна людина та отримувати якийсь досвід. Що слід очікувати від цього курсу? Базові поняття графічного дизайну, такі як типографіка, використання кольору, використання зображень та інших графічних елементів. Веб-навички, user experience, wireframing, інтерактивність. Також ми розглянемо загальний процес створення сайту для того, щоб розуміти, як працюють технології HTML та CSS на сайті. Програмне забезпечення. Ми розглянемо програмні продукти, які створені для розробки дизайну. Я покажу, як ними користуватися. Загальний процес створення дизайну та отримання за цей навик грошей. Все, що потрібно, щоб розпочати кар'єру веб-дизайнера. Я розкажу, як отримувати реальні проекти, як спілкуватися з клієнтами і взагалі, як отримувати за це гроші. Можливо, ви ще не знайомі зі мною. Отже, я розкажу, хто я така. Мене звати Юлія Альошкіна, і я веб-дизайнер з досвідом роботи понад 15 років. Багато років я працювала на західних замовників, створюючи різні інтернет-магазини. Також в мене є великий досвід роботи на фрілансі, робота на різних ринках СНД, а також на зарубіжних ринках. Тому мені є що вам розказати, поділитися досвідом спілкування з клієнтами і взагалі процесом створення веб-дизайну і сайтів. Я маю досвід роботи як в офісі, так і в віддаленому форматі. Вже декілька останніх років я працюю з дому, але це не заважає мені працювати повноцінно і продовжувати мої стосунки з клієнтами. Сподіваюсь, що буду вам корисною. Поговоримо про мету курсу. Мета цього курсу – навчити вас функціональним основам веб-дизайну та дати інструментальну базу, за допомогою якої ви зможете створювати дизайн сайтів та працювати з клієнтами. Отже, для кого цей курс? Курс для абсолютних новачків. Тобто ви взагалі нічого не знаєте про веб-дизайн, ніколи не працювали з графікою та програмами, створеними для розробки дизайну. Ви не знаєте взагалі, з чого починати, отже, цей курс саме для вас. Можливо, ви графічний дизайнер та хочете змінити професію на веб-дизайнера. Цей курс також вам підійде. Ви зможете дізнатися, як перейти з традиційного графічного дизайну до вебу. Ви дізнаєтесь, чого потребують клієнти та володарі бізнес-сайтів і як їм це надати. Ми розглянемо, як створюються сайти та як вони працюють. Також цей курс підійде для веб-розробників, які вже створюють сайти, але хотіли би навчитися та засвоїти саме графічну складову веб-дизайн. Можливо, для створення особистих якихось проєктів, можливо, для клієнтів, для того, щоб стати фулстек-розробниками. Отже, вам також буде корисно послухати цей курс. В якій би категорії ви не опинились, ви повинні зрозуміти мислення дизайнера, а також навчитись робити дизайн кращим та більш корисним. Саме це ми і будемо вивчати на цьому курсі. Чому вам слід приділити увагу саме веб-дизайну? Веб-дизайн – це дуже цінний навик на сучасному ринку. Він існує вже багато років і час від часу трансформується та змінюється. Але все також існують люди, які відкривають сайти, відкривають нові бізнеси і постійно потребують в створенні різних веб-продуктів. Сайти являються їх інтернет-компаніями, тобто представництвом в інтернеті. І саме тому, допоки буде існувати бізнес, стільки буде існувати веб-дизайн, тому що кожен веб-продукт повинен мати якийсь приємний вигляд для того, щоб користувачі могли ним скористатися. Майже кожен бізнес має свій сайт та просуває свої послуги та товари саме через нього в інтернеті. Веб-дизайн дуже цінний, тому що він дає можливість працювати віддалено, з будь-якої точки світу, з будь-якими клієнтами з усього світу, використовуючи ноутбук або комп'ютер. Вам потрібен лише доступ в інтернет,
і ви можете вже заробляти гроші. Та якщо ви не плануєте працювати на клієнтів, ви, можливо, маєте свій особистий сайт або проєкт, який потребує ваших ідей. Саме завдяки навичкам веб-дизайну ви зможете втілювати свої якісь цікаві рішення та ідеї у свій сайт. Отже, веб-дизайн може стати дуже цінним навиком і для вас. Цей курс надасть вам фундаментальні знання та розуміння професії веб-дизайнера. Він абсолютно безкоштовний, і я вважаю, що на початку кар'єри дуже важко знайти гроші на своє навчання, тому що ви ще не маєте клієнтів та портфоліо, а отже і грошей. Тому я хочу поділитися з вами своїм цінним досвідом та допомогти знайти свій шлях у веб-дизайні. Я планую випускати нові епізоди раз на тиждень, можливо, трошки частіше. Тому перевірте, чи підписані ви на канал The Like, натисніть дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові випуски. Також в описі я залишу посилання на весь плейліст, ви зможете клікнути туди і побачити всі відео одразу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, чекайте на нові серії. З вами була я, Юля, і канал The Like. До нових зустрічей!